іноді або українською привіт. Далі, як ви розумієте, розповім вам про мову, яка є рідною для 80 мільйонів людей. З вами я, Віолетта Цьокан, і сьогодні ви дізнаєтеся все про милозвучність корейської мови. Я не дарма згадала милозвучність, адже скільки пісень написано цією мовою, годі перелічити. А її секрет – ритмічність та звучання. Здається, що корейська, як і всі азіатські мови, складається з ієрогліфів. Але це зовсім не так. На відміну від інших, корейці мають алфавіт, якому, уявіть собі, понад 570 років. Його перша назва – Хунмін Чоним. Часто змінювалася. Вже сучасну назву – Хангиль. Йому подарував лінгвіст Чу Сеген. Алфавіт фонетичний, тобто кожному звуку відповідає свій знак. Але погоджусь з вами, ці літери все ж трохи нагадують китайські іерогліфи. Зв'язки Китаю та Кореї дуже давні, тому у їхній мові багато запозичень, які вже мають суто корейське значення та звучання. Корейці вигадали лише 150 своїх іерогліфів. У порівнянні з китайською мовою, де їх понад 70 тисяч, це просто крапля в морі. Алфавіт Хангиль має 24 літери, з яких 14 приголосних і 10 голосних. Однак є ще одна особливість. Окремими буквами у ньому утворюються склади за досить простими правилами. Приголосний плюс голосний плюс приголосний, голосний плюс приголосний. Розберемо декілька з них на прикладі мого імені. Мене звуть Віолетта. Імені чотири склади. Розберемо перший. Ось ця паличка – одна з головних голосних і звучить як «і». Як бачите, перед нею стоїть оцей знак. Це буква «п», але в цьому випадку вона читається як «б» і разом це склад «бі». Йдемо далі. Склад. Ось ця буква «ріель». Тут вона читається як «л». Над нею ось цей знак паличка на ніжці. Це буква «о». Якщо склад починається з голосної букви, цей кружечок обов'язковий. А разом це буде «оль». І от ми вже на третьому складі. Знову знак «ріель». Далі буква «е» і голосна «і». Разом це «л». Нарешті останній склад. В ньому три букви. Дві букви «тигит», які читаються як «т». Подвоєнням і буква «А». Склад звучить «та». Що ж, а тепер послухаймо вимову. Віолетта. Ви це чули? Тепер я Віолетта. Я, звичайно, не знавець корейської мови, але підготувала для вас міні-урок, щоб і самі дізнатися більше. Оскільки ми не знаємо мови, деякі слова для нас кумедні. У нас зараз листопад, а в Кореї сібельволь. Ось так. Наприклад, звичайний портфель корейці називають кабан, як влучно. Всі згадали, як несуть свого кабанчика в школу. Кота у Кореї називають дуже няшно – кояні. А от хан, туль, сет, нет та вот – це рахунок цифр від 1 до 5. Ось вам корейська лічилочка для настрою. І до гімен кріомі, сам до гісамон кріомі, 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 са до гісанен кріомі, о до гіонен кріомі, юг до гіюген. Кріомі. Ще трохи помудрую. У сучасній корейській мові пишуть по горизонталі і зліва направо. Все як у нас. Але раніше могли писати по вертикалі і справа наліво. Тобто ось так. Багато корейських вчених хотіли відмовитись від групувань букв у склади і писати хангиль так, аби всі букви були у ряд. Але ця ідея не стала популярною. Корейська мова виявилась дуже цікавою і нескладною. Вона навіть не входить в топ складних мов світу, як, наприклад, китайська. З вами була я, Віолетта Цьокан, Саранхіо, тобто люблю вас, любіте глядачі. Па-па!